ця робота, її треба зробити. Ну, сидіти, чекати, поки їх зробити, нема сенсу. Багато хлопців, побратимів з мобілізованих, з якими ми разом у нас з Волині трошки є, тобто вирішили писати репорти. По-перше, зараз там ця ситуація на кордоні з Білоруссю. Хоча в тому, що там щось буде, віри мало, але ну, всякі може бути. Ну, все-таки ми свою землю будемо захищати. От, ми рішили так. Там, ну, хто як може, хто всякими шляхами. Вони їдуть на схід, відповідно, ми з ними поїдемо на схід. Потім будуть знову, що там не буде всіх набрати, будуть казати, хто добровольці. Ну, так як ми їхали, запитали, хто добровольці.